телевидение здесь вместе с радио. Да нет особых новостей, все равнёхонько, но зато накал страстей, о-хо-хо какой. 25 липня, у день смерті поета, музиканта і актора Володимира Висоцького, на Голубих озерах відбувся концерт «40 років без кумира». Цього вечора перед сценою запалили багаття пам'яті. Барди виконували пісні Висоцького на різну тематику – військову, так звану блатну, жартівливі та ліричні твори. Мені не можна налево, мені не можна направо, можна тільки небо кусок, можна тільки... Чтобы Высоцкого преподнести более большой аудитории, все-таки было правильно сделан проект, сделать это летом. А дата как никогда подходящая. Все-таки мы уже 40 лет живем без кумира, без нашего Владимира Семеновича. Хотя, на мой взгляд, мы с ним и никогда и не прощались. Он нас, кто его любил, тот за эти 40 лет меньше любить не стал. А Володя Высоцкого... У дні проведення в Москві Олімпіади пішов з життя Володимир Висоцький. Про це радянські ЗМІ повідомили дуже скромно, але попрощатися з поетом прийшли сотні тисяч людей. Минуло 40 років, а його творчість продовжує об'єднувати цілі покоління. Коли помер Висоцький, учасники цього концерту були ще школярами та студентами. З дурацьким звуком плі, і зал мені видав пропуск. Ту сторону землі. Це грустне сообщення прийшло іменно тоді, коли ми здавали очередные экзамены. Вот это было, мы собрались как-то, это все обсуждали в своей молодежной тогда тусовке, так сказать. Вот, кто-то что-то пел, конечно, я уже начинал тоже брать в руки гитару, тоже пробовать. Вот так оно вот и пошло, и 40 лет поем его песни, слушаем. Він нам допомагає жити, коротше. Олександру Руденку у день смерті його кумира було 8 років. Пригадую, як потрапив у театр на Таганці, де проходив фестиваль, присвячений пам'яті артиста. Ну, мав честь маму Володимира Семеновича бачити на цьому же фестивалі. Доставав. Ну, який же він був? Вона на мене посмотрела і говорить, молодий чоловік, він був різний. Серед виконуємих пісень були не тільки ті, що написані Володимиром Семеновичем. Тарас Тарасенко з Любича, зокрема, заспівав авторську про Голубі озера. А киянин Дмитро Долгов пісню про пісню Висоцького «Чужа колія» зі свого нового альбому. Круті скользкі края, і не те та колія, не клянусь, проложивших її, скоро лопить терпіння моє, і схланяю, як школьник плохой, колію. Принципиальная песня, особенно для тех людей, которые личности. Вот. И ни одна личность колее не ходит. Тільки своєю колією. До останнього дня Володимир Висоцький не припиняв писати. Дотепер у різних куточках звучить велика балада поета з гітарою про людей, про життя та почуття. Я дишу, і значить я люблю. Я люблю, і значить я...